Шоста регіональна виставка «Форум» відкрилась в обласній універсальній бібліотеці імені Олексія Гмирьова. Миколаївські письменники та видавці презентували свої книжкові новинки. Детальніше знає Олена Міщенко. Програма форуму передбачає три локації. Перша присвячена обласним газетам-ювілярам. На виставці можна побачити і найстаріше друковане видання Миколаївщини «Южну правду». Газета в нинішньому році святкує своє сторіччя. Кілька районних видань майже наблизилось до такого віку, відзначають своє 85-річчя. Все их издания хранятся в нашей библиотеке постоянно, и они сегодня представлены на нашей книжной выставке. То есть можно посмотреть, какой была газета в начале своего пути и какой она стала сегодня. Господарі форуму ознайомили його учасників з тією частиною бібліотечних фондів, що складається з книг миколаївських авторів. Если говорить о краеведении, то мы отмечаем, что интерес очень повысился. Интерес как раз вот к каким-то таким неизведанным страницам, да, читают также и наших местных авторов, которые пишут художественную прозу, поэзию. То есть вот сегодня тоже будут у нас презентации как раз наших авторов, которые мы делаем по просьбе наших читателей. Миколаївські автори привезли на форум свої останні твори. Вони друкуються в рамках обласної програми з підтримки книговидання. Номінант на державну премію імені Шевченка Оксана Смола презентує збірку своїх новел «Від рильник у божих долонях». Зазначає, що теми не шукала, брала життя. Це насамперед антивоєнний твір. Взагалі сутність маленької, звичайної людини в цьому горнилі війни. Ми всі зараз переживаємо цей посттравматичний синдром, хтось більше, хтось менше. Це не тільки учасники, це переживає, от як постчорнобильський синдром, про який говорила літературознавиця Тамара Гундурова, от так само сьогодні, на жаль, Україна переживає ще один ось цей душевний біль. Інший автор, Ангеліна Крихелі, працює для дітей. Цю категорію читачів, за її словами, найважче зацікавити. Тому, коли книга має зміст, автор починає працювати над її формою. Спочатку народжується мисль, яку хочеш передати, а вже потім ти вибираєш форму, в якій вона буде подана. К примеру, «Найденыш», який вийшов був издан одним із перших, спочатку був написан, потім пройшло кілька років, він відлежався на полочці. Я кілька разів його редактувала, перш ніж поняла, що я хочу туди додати якусь інтерактивну составляющую. Побачили учасники форуму і новинки української книги. Фонди обласної наукової бібліотеки поповнились за рахунок виділення з обласного бюджету 700 000 гривень. Олена Міщенко, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини.